які усе життя ту добро, тут зло чинили. А ось тут у день молились, були в церковці побожно, тут чинили, що не можна. В школі добре навчались, до бабусі прислухались. Дзен-дзелень, настав той день, хатка в хатку книгу маю, до усіх я завітаю, бо малята виглядають чудотворця Миколая. Ми йому розповімо, хто на що з них заслужив, хто цукерку, хто печеньку, а хто різочку тоненьку. Чи у комп'ютер задивлявся, чи солодким об'їдався, чи в неділі і в свята були в церкві всі малята? Рудень, місяць вже гуляє, голодав пора вже пур, і мороз зимі гукає, запрягай вітрів у пур. Це правдива є дорога. Ой, мені аж легше стало.
злості ніби.